Одеський Євромайдан зранку демонтували комунальники разом з правоохоронцями. Підставою стало нічне рішення обласного адмінсуду, який заборонив у центрі Одеси будь-які масові акції до 31 грудня. О 5-й годині на медвомістечку, де на той момент було 30 людей, оточили працівники міліції, а невідомі почали ламати намети, збирати майно і вантажити до автівок. Трьох учасників акції затримали, їх відвезли до райвідділку міліції та склали адмінпротоколи за двома статтями – дрібне хуліганство та злісна непокора міліції. Зараз їхню долю вирішує Приморський райсуд Одеси. Учасники акції заявили про побиття правоохоронцями, та міліція стверджує, один із мітингувальників рани завдав собі сам. Незважаючи на заборону суду, активісти закликають одеситів знову зібратися на мітинг на підтримку ЄС.